І капітан Хаймарс надсилає чергове привітання від Збройних сил України окупантам. В мережі виклали відео, де наш військовий закликає російських солдатів поділитися координатами штабів, місць скупчення техніки та складів БК РФ, а своєю чергою обіцяючи, що снаряди їм на голову не впадуть. Я знаю, що ви на вулиці, що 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 на вулиці